Вітаю, друзі! Давно я не розповідав про хижі рослини. Нумо я вас познайомлю з ось цією симпатюлею. Дозвольте відрекомендувати венерину мухоловку – рослину з монотипного роду Діонея, родини росичкових. Ця крихітка їсть комах і павукоподібних, і дрібних молюсків. Взагалі, у неї доволі різноманітна і збалансована протеїнова дієта. Чомусь побутує думка, що хижі рослини, зокрема й мухоловка, живляться тільки впольованою здобиччю. Насправді це не так. Венерина мухоловка, як і будь-яка інша фотосинтезуюча рослина, живиться за рахунок фотосинтезу. А перетравлюючи свою здобич, вона просто отримує деякі речовини, які не в змозі ані синтезувати, ані взяти з ґрунту. Наприклад, нітроген. Венерина мухоловка належить до нечисленної групи рослин, спроможних на швидкі рухи. На внутрішньому боці листків пасток є чутливі волоски, подразнення яких запускає механізм захвату здобичі. Рух пасток – це результат складного біохімічного процесу. І вчені сьогодні не мають єдиної думки щодо його послідовності. Гіпотез декілька. Але, напевно, можна стверджувати одне – електричні імпульси від подразнення чутливих волосків змінюють тургорний тиск, тобто тиск всередині клітин рослини. Унаслідок цього і відбувається рух. Здобич, що потрапила в пастку, починає пручатися і ще більше подразнює чутливі рецептори, чим тільки посилює стискання. Травлення прискорюється ферментами, які виділяють залози всередині пасток. Цей процес займає приблизно 7-10 днів, після чого від здобичі залишається тільки порожня хітинова оболонка. Чомусь венерину мухоловку зазвичай асоціюють тільки з її хижими листочками. У багатьох складається хибне враження, що зубасті лопаті пасток – це і є вся рослина. Насправді ж, венерина мухоловка належить до порядку гвоздикоцвітих і має на дивовижу гарні тендітні квітки і ось такі привабливі плоди. Ця рослина, яка в дикому вигляді росте на болотах східного узбережжя Північної Америки, набула широкого визнання в усьому світі в якості декоративної кімнатної рослини і навіть у чомусь хатнього улюбленця. Адже дбайливі господарі змушені годувати свою хижу красуню. Чимось нагадує крамничку жахів. Хай там як, а хижі рослини – це один із дивовижних задумів природи і яскравий приклад еволюційного призвичаєння. І, як на мене, ця зубаста крихітка з тендітними квіточками заслуговує на місце в нашому альманасі. Ну а наразі у мене все, друзі. За традицією нагадую, що світ сповнений цікавинок. І я все ще маю безліч нових історій для вас. Тож до наступної зустрічі!